Я зареєстрував проект постанови Верховної Ради про дострокове припинення повноважень всієї Херсонської обласної ради і звертаюся до всіх своїх колег і БЮТ, і БПП, і інші фракції наступного пленарного тижня негайно проголосувати цю постанову і розпустити Херсонську обласну раду. Якщо вони втратили мораль, якщо на чолі обласної ради людина, яку організовують в організації вбивства, звинувачують в організації вбивства, і він не вважає за потрібне йти, значить їх усіх треба розпустити. Всіх.